Друзі, усім доброго дня, і давайте у даному відеоролику розповім вам про ще одне цікаве ICO, яке закінчиться вже зовсім скоро, а саме через 13 годин. Це ICO проєкту DoHazer. Отож, давайте розберемося, у чому суть даного проєкту та які в нього головні фішки та особливості. Отож, ще таки DoHazer, це переводиться на українську мову як «робимо разом», тобто «do» – це «робити», а «gather» – це скорочене від «together», тобто «робимо разом». І, як бачимо, у них девіз такий, як «создаємо софт разом». Тобто DoHazer – це платформа нового покоління для того, щоб сотрудничати у розробці програмного забезпечення. Також ще хочу сказати, що вони вже досягли софткапу і вони продали монет більш ніж на 1000 ефірів та на 7,75 біткоїнів. Отож, давайте їдемо далі по даній сторінці і розберемося, в чому ж головні особливості даного проєкту. Отож, DoHazer – це проєкт, який об'єднує всі необхідні інструменти для роботи над інноваційними проектами, та при цьому є можливість використання токенів даного проекту для того, щоб сплачувати за труд того чи іншого чоловіка. Отож, що ви можете робити на проєкті DoHazer? Перш за все, це ви можете створювати свій стартап, тобто це означає, що ви можете реалізовувати те, що ви задумали за допомогою найкращих експертів по всьому світу, і при цьому ви предоставляєте їм частку від вашого майбутнього проєкту. Також, що ви ще можете, це ви можете сплачувати своїми токенами, тобто вам не буде необхідно шукати якісь фінанси на те, щоб сплачувати роботу ваших співробітників, якщо ви зможете зробити їх співзасновниками даного проєкту та сплачувати за їх роботу токенами даного проєкту. Тобто DoHazer дозволяє засновникам стартапів не думати про це фінансування та сконцентруватися на самому проєкті. Також, що не менш важливо, це те, що ви можете заробляти на даній платформі. Це означає те, що ви будете починати працювати з багатьом кількістю стартапів по всьому світу та отримувати фіатні гроші. Фіатні гроші – це такі, як долари, євро, наприклад, рублі, гривня. Також ви будете отримувати криптовалюту чи частку цих компаній чи майбутніх доходів у якості оплати даного проєкту. А також, що дуже важливо, що у даного проєкту вже є альфа-версія, і вона знаходиться на сайті dohazer.io, і ви можете відкрити цю версію та подивитись її. Я вже відкривати у даному відеоролику не буду і залишу просто лінк на цю платформу у описі до відеоролику. І що важливо, що якщо є альфа-версія, то це вже по суті працюючий проєкт, і це дуже важливо. Тобто, коли ви, в принципі, інвестуєте у ICO, я, можна сказати так, що рекомендую вам шукати саме ті проєкти, які вже зробили хоча б альфа-версію, найкраще ще бета-версію, тобто вже зрозуміло, що цей проєкт щось із себе представляє. Також, що дуже важливо, що за допомогою проєкту DoHazer можна створювати ICO, тобто це платформа для запуску ICO. Причому важливо те, що можна його зробити лише за декілька хвилин. Тобто є такі функції, як генерація токенів, також ви можете створювати смарт-контракт, ви можете робити управління командою чи проєктом, також ви можете управляти баунті-компанії. Баунті – це, по суті, реклама вашого проєкту. Крім того, є ще інші можливості, такі як ринок талантів, наприклад, як Upwork, це система контролю версій, наприклад, як GitHub, також є редактор документів, як, наприклад, Google Docs чи Word. А також ви можете відстежувати задачі, наприклад, як Asana, також є облачне хранилище, таке як, наприклад, Dropbox чи Яндекс.Диск. Крім того, є інтегрована система для обміну повідомленнями, наприклад, як Slack, та еволюціонована система.
Ну що ж, давайте йдемо далі по цій сторінці, і зараз ми бачимо схему, як працює цей проєкт. Тобто, перш за все, у вас є якась ідея, потім ви починаєте проєкт на Together, потім ви оплачуєте вашій команді за роботу над даним продуктом специфічними токенами. Це токени, звісно ж, проєкту TokenCall. Ну, знову, давайте почекаємо, коли ця схема з'явиться, і я розповім далі. Тож якраз ми зупинилися на цьому етапі, коли ви сплачуєте токенами. Далі, звісно, що є старт продажу вашого продукту. Ну і надалі те, що ви використовуєте даний продукт. І, звісно ж, фінальна стадія, що ви, звісно ж, радієте тому, що зробили успішний проєкт. Причому зробили його всі разом. Також є, звісно ж, і відеоролики про цей проєкт, про проєкт Together, теж можете їх подивитися. Я вже теж не буду їх включати у даному відеоролику, я просто залишу лінк на дану сторінку, і ви можете самі це зробити потім. Отож, давайте зараз поговоримо про токен Together, і я вважаю, що це теж буде не менш цікаво для тих, хто захоче інвестувати у даний проєкт. Отож, ціна – це 1600 USD за один ефір для конвертації доларових цін у ціни в ефірі під час ICO даного проєкту. Максимально буде коштувати токен приблизно 1 долар, тобто 1 долар за 1 DGZ. Мінімум це 4 долари ви будете сплачувати за усі услуги, які пропонує вам проєкт Together. Також важливо те, що вони частково будуть скорати при використанні. Також про емісію я розповім. Емісія така, що всього буде 100 мільйонів токенів даного проєкту, і 98 мільйонів йде на продаж. Ті токені, які не будуть продані, вони будуть згорати. І 0,5% йде на засновників, і вони будуть заблоковані на період 3 роки. Ну і 1,5% йде на баунті, тобто на рекламу даного проєкту. Ну і також був ще закритий продаж даного проєкту, але він, звісно ж, вже давно закінчився, тому розповідати про нього, я думаю, що не буду. Розповім про публічний продаж даного проєкту. Закот у них SoftCap був 1 мільйон доларів, як я і казав у самому початку відео. SoftCap вже вони зібрали. Закінчується ICO теж, як я і казав, 8 березня, тобто Міжнародний жіночий день, тобто сьогодні. Також приймаються такі валюти, як ефір чи біткоін для сплати. Ну і також ви бачите, який курс буде за токени. Ну, звісно, що чим раніше ви будете купляти даний токен, тим буде більш вигідно його купляти. Ну і, звісно, те, що вони роблять, як і робить багато проєктів, це Know Your Customer, тобто знайте свого покупця для покупок на суму більш ніж 10 ефірів. Ну що ж, це публічне ICO, і тепер давайте розберемо дорожню карту даного проєкту. Тож, в них, перш за все, був концепт даного проєкту, це було приблизно 2 роки тому. Далі, що було, це було pre-ICO. От, і надалі, що у нас є? Надалі є закритий продаж, далі відкрите ICO, ну і далі вже з'явиться зовсім скоро, через пару місяців, бета-версія даного проєкту, ну і вже у грудні даного року буде реліз повноцінної версії даного продукту. А також є реферальна кампанія на проєкті Together, тобто програма, причому є із двох левелів, тобто перший це 3% і другий це 0,3% від усіх покупок, які здійснили реферали ваших рефералів. А також ви бачите команду даного проєкту. Команда теж пускай і не дуже велика, але при цьому команда, на мій взгляд, доволі перспективна. Також є ком'юніті даного проєкту, теж можете подивитися, хто ці люди, і перейти на, наприклад, їх сторінки у LinkedIn. Також є інформація про представників даного проєкту, теж можете її
почитати. А також ми бачимо, що доволі великі рейтинги у даного проєкту. Наприклад, трек ICO поставив 5 із 5, ICO Ranker 93 від 100. Наприклад, теж Found ICO поставив непогану оцінку, це 8,9 із 10. Також є звісно, що інформація у пресі про даний проєкт, причому інформації доволі багато, теж можете її почитати, якщо вам даний проєкт цікавий. Ну що ж, також є отзиви про даний проєкт, теж можете знайти їх на даній сторінці. Отож, давайте підведу підсумки того, що я казав раніше. ICO, як я і казав, закінчується вже сьогодні, тобто 8 березня. От, і якщо вас даний проєкт цікавий, то звісно, що вам треба вже сьогодні купляти ці токени, оскільки вже зовсім скоро вони просто не будуть на публічній продажі. Отож, кого проєкт DoGather зацікавив, то заходьте, звісно, що лінк буде у описі до даного відеоролику. Отож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей у нових відеороликах.